Сьогодні українці святкують останнє із різдвяних свят – Хрещення Господнє. В цей день люди вірять в цілющу властивості води, яка очищає гріхи та дарує оздоровлення тілесне і духовне. Вже традиційно на озері Басівку у Рівному священнослужителі здійснюють молебень та освячують воду. Цього дня усе водне середовище наповнюється благодаттю Святого Духа, розповідає архієпископ Рівненський Острозький Іларіон. Вода набирає зовсім іншої структури. Ця вода набирає надзвичайно цілющих властивостей, але хочу також відмітити, що ці цілющі властивості діють тільки на тих людей, які сприймають їх з великою вірою. Тому разом із святом, вітаючи разом із святом, хочу побажати усім нам великої віри. Віри в першу чергу в Бога і віри в те, що як Господь колись переміг диявола, смерть і гріх, так і ми сьогодні переможемо всіх наших ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. Температура мінус 8 рівнян зовсім не лякає. Охочих пірнути в ополонку чимало. Люди навіть стають в чергу. Усе заради одного відчуття. Словами не передати, треба пробувати. Супер! Ух, енергії, море! Перший раз. Да, перший раз в житті, але мені сподобалось. Класно, взагалі класно, супер. Я дуже задоволена, ще прийду обов'язково. Люди вірять у чудодійну силу води у цей день та сподіваються, вона принесе лише найкраще. Цілий рік не буду хворіти, це точно. Я четвертий рік вже купаюся і мені допомагає. Всі купаються, дає очищення, дає все здоров'я в першу чергу. Всього самого на краще, всім бажаючим покупатися, мати веселий настрій, хороше здоров'я. Відчути цілющу силу води сьогодні вирішили і ми. З Богом. Але не холодно, правда? Холодно. Куди дивишся? Очки під. Усі відважні рівняни мали можливість випити гарячого чаю та зігрітися в пункті обігріву, а також посмакувати ухою, яку варили козаки з табору Гайдамаки. А за безпеку усіх пірнальників у цей день уважно слідкують рятувальники.